Всім доброго дня. Сьогодні 9 лютого 2021 року. Я Анатолій Зелениця. Ми знаходимося зараз в мене на господарстві. Проводимо підсумки 2020 року. Сьогодні ми проведемо аналіз горішків. От які ми з В'ячеславом Франциско обіцяли вам зробити, але ж сьогодні день поза день. От, і сьогодні вже 9 лютого, нарешті ми зібрались зробити цю роботу. Літом ми показали вам кілька відео, де представляли Баришковецький 1, 2, 3 Баришковецькі, показували нові сортоформи з нового саду, який вступив у плодоношення. Але сьогодні ми деякі форми із тих, всі, що ми показували, бо неможливо було сьогодні всі 20 показати, а десь 5 чи 6, ні, десь 8, наверное, форм ми вам покажемо сьогодні. Починаємо з Баришковецького 1. Ми в минулому році збирали після дощу, було болото. Товарний вид не особий, але ми дивимося на сам горіх. Він круглий. Має він, цей плід має 11 грам. Цей плід має 12 грам. Цей 11 грам. Ну, колимо його. Хоча на вид, по розмірам, він показує більше, ніж 12 грам. Але ядро, бачите, світле, шкірка, скорлупа тоненька. П'ять грама, 51%. Так, 11 грамів. Так, а ми візьмемо 12-грамове. 12-грамове. Недостатньо було вологи в минулому році, горіх трохи пустувати. Шесть і п'ять. Ще один. 11,5 грам. В'ячеслав, ну це на 12,5 показує. Ну, це буде 11,5 грам. Шкірка тоненька. Ядро на колір. Надо взяти листочок білої бумаги, щоб був контраст. Ну, колір гарний. Як його можна назвати? Це солом'яний. Світло-солом'яний. Ну і не забуваємо, що він би був набагато біліший, якби ми це відео робили у листопаді. Ну, просто зібрали його. Тут 6,5. 6,5 на 11,5, да? 56%. Ну, гарний. Гарний. 55-59% вихід. Я рахую, що то є супер. А ну ми давай положимо його. Зовсім буде другий вигляд мати. От такий має. Таке маємо ядро. Запишемо, значить, 56-55%. Ну, так воно все записано. От. З дерева було у нас 7 кілограмів було. 7 кілограмів. От. Це... Але це дерево у нас вже 8-й рік була вегетація. Баришковецький 2. Трошки продовгостий, але трошки. Ось, ну, крупний горішок. Зважимо зараз його.
13,8. 13,8. 15,2. Вами горів. Опять це 14 грам. Ну, пробуємо 14-грамове. Горіх пересушений. Другий розломим. Що так? На боці так гарненько вилупились. Цей попався. Да, ніж брати. Я не фахівець по лущенню горіха. Але те, що він пересушений, то це... Ну, я вже не хочу, зараз ми другий попробуємо. 7,6, так? 7,6. 14, по-моєму, 54%. Давайте ми зараз точно запишемо. Беремо 13,8. Ну, тут зовсім друга картина. Ядро світле. 7,44 маємо. 7,44 на 13,8, я сказав, так? 54%. Нормальний вихід. Баришкове скидва на дереві була 9 кг. Це дерево 6-го року вегетації. І на ньому вже було 9 кг горіха. І горіх гарний був. Приступаємо до баришкове скидва 3. Це теж дерево 6-го року вегетації. От на ньому було 6 кг. Горішки невеличкі. 10,5 грам, 11,85, ось 12 грам, 11,3, є 10,8, а що ж це такий величезний, 10,5 грам. Почнемо з нього, з нехорошого порчини. Відважимо його в сторону, той не малий був, 11,8. Грам. Ну, на колір. Непогано. Шкіра тоненька. Бабочка відділяється. Пересушений горіх. Пересушений, але бабочка є. 8 грам на 11,8. 68%. От це у нас, да. 10,9 грам. 9,10 грама. Шкірка нормальна, колір чудовий. Бабочка появилась. Яка бабочка? 10,8. 7,4. 7,4 на 10,8. 68,5-69%. Якщо ми взяли 7,4, це 70%, це 15-грамовий горіх дає такий вихід. От почти 70%, 10-грамовий горіх дає 7 грам ядро. І класного ядра. Я рахую, що це і на сьогоднішній день це шестирічне дерево, 6 кілограм, 6 кілограм, 300 дерев на гектарі, це може около 2 тонн, на 6-й рік около 2 тонн
Горіха можна зібрати з гектара. Це у нас Баришкевецький номер 3. Ми переходимо, скільки у нас 5 форм. Дерева 4-го року вегетації. На відео ви бачили їх плодоношення, літом ми показували. Зараз ми даємося. Номер 1233 дерева. 3 кілограми було на дереві. 3 кілограми. Плід. Плід крупний. Плід крупний. Удлінений трошки. Продовжений. От. Важимо його. Це має 16 грам. 14,6. Цей теж має 16 грам. Щось таке не показує. 16. Має 16 грам. Що це, що це? Колем 16 грамів. Тонка шкіри. Тонка шкіри. Колір ядра, можна сказати, світлий, солом'яний. Товарний вид хороший. Товарний вид хороший. Так, 9 грам. Бачите, 8,97. Так, 9 грам на 16 ми ділимо. 56%. Так ми запишемо. 56%. Ну, цікавий. Маючи 16 грам, трохи продовжений. Це 14,6. Але крупніший. Візьмемо 14,6. Сім і п'ять на 14,6. 51,5%. Ну, за рахунок того, що бачите, одна частинка трошки, ну так як всі однакові не можуть бути. І ще один 16-грамовий лущин. От перед цим ми були налущили, бачите, всі вроді нормальні. Я думаю, для селекції це дерево цікаве. Будемо робити зимня прививка, будемо брати. Так, 8,3, 8,3 на 16. 52%. 52%. Ну, 56-52. Я думаю, середньо 54%. Це гарний вихід, гарний горіх. Гарний вихід, при тому при величині горіху, да. При загруженості і 4 роки, от, 4 сезони тільки дерев. Кусочок іще 0,4, так до 52%. Я думаю, що це гарний горіх. Так, продовжуємо огляд 4-річних дерев. Дерево 8,15. Значить, було 3,5 кілограми було на дереві. Це непогано. Да? Як на, для дерева 4-річного, але горішок, бачите, кругленький, гладенький, дуже цікавий горіх. Дуже цікавий горіх, уважаю його. Що ми маємо? Опа, маємо 15,3. 14,7. Горіх крупний. Це горіх цікавий. 13,85. 13,9. Почнемо. Зменшуємо. Ну, гарний горіх. До 15 грам. І це, рахуйте, це сушений горіх. Вже. Як обично показують, лущать біля дерева. Зривають з дерева, біля дерева лущать горіх.
такої форми горіх буде важити 20 з лишнім грамів. Тому що свіжий з дерева зірваний горіх, ніби вже 50% він ще почти втрачає, до 40%. Ну і ще хочу додати, що ці горіхи всі сушені в сушці, так що тут вологи взагалі немає. Це 14,7. Так, 7,1. 7,1 на 14,7. 48%. 13,8. Так, середня кожуха. Ну, я би хотів, щоб у мене в саду такі були горіхи. Що у нього 3,5 кілограма на четвертий рік, у нього вже було 3,5 кілограма. Та на четвертий рік вже можна було б зібрати, поламав я це. Вже більше тони можна було зібрати. 7 грам на 13,8. Тут 50%, почти 51%. Розбіжність велика. А ну давайте ще один попробуємо. 12-грамовий. 12,4. Це я зачув. Само ядро, бачите, яке світленьке. 12,3, у нас тут 6 грам. 6 на 12,3, 50%. 12,3. Так, да, більш чуть-чуть. 49% вихід. Товарний горіх, він вартий нам. Так, гарний горіх. Так, 12-20 форма. 12-20, того щось я заберу. Дивимося на горішек. Трошки гострий кінчик. 2,2 кілограма було з дерева. Важимо його. 13,4. 13,3. Ядро гарне, на колір, на смак не пробуємо, вже попробували. Так, 7,6 на 13,3, 57%. 57%. Запишемо перший. 57%. Це у нас 13,2 горіх. Це 13,4. Ну, 13,5. Сім і сім на 13,5. 57%. І це був 57%. Колір. Я рахую, що для селекції можна розглядати. Один недолік його, мені не зовсім подобається його форма, трошки кінчик гострий, але я думаю, що нічого страшного нема. Попка в нього, бачите, закрита. Тому у нас і колір відповідний. Якби ми його зібрали вовремя і пустили на машину для удалення околоплодника, то вона був би набагато був би світліший горіх. Далі, опять
4-річні дерева, 8,34, на дереві було теж 2,2 кг. От горішек, от он горішек, трошки продовгости, але попка теж закрита, ніс ступеньки, товарний на цей розмір якби непоганий горіх по формі. Має 14,6 грам. Це має 14 грам. Колем його. 14-грамове. Шкарлупа тоненька. Шість шістдесят вісім. Горіх 14,5 грам. 14,47. Запишу. Так. 14,5. По кольору він непоганий. Ну, хочу замітити, в цьому році дуже неякісний горіх. То, що вона посуха була, горіх не зовсім виповнений. По формі він має десь на 15 грам, на 16, а на вагу 14, на грам менше десь обично виходить. 6,7. Ну, слабенький вихід. 6,7 на 14,5. 46%. 46%, да? Це 15,3 грама. Це крупний горіх. Може і виходить краще. Але крупний горіх. Тоді гарний новіч, те, що літом засуха, а при дозріванні затягу. Не виповнене ядро, от дивишся на нього, воно повинно бути таке, воно трошки присушене. Це цей рік будемо досліджувати далі. 6,7 грам, 15,3. 7 на 15,3, на 46%. 100% впевнений, що на слідуючий рік вихід у нього буде набагато краще. Бо кожура тонка, а признак, якщо тонка кожура, вихід буде краще. Так, 7,41. 7,41. Ну що, до 2 кг було на ньому. Що я його взяв? Що я взяв? Бо дуже крупний горіх. Бачите, який горіх? Дерево мені сподобалось, гарна крона. І то, що на ньому до 2 кг горіха, це не значить, що це є погано на четвертий рік. От. Горіх розміщений, грон нема, розміщений рівномірно по всій кроні. 15 грам. Ну, це чудовий горіх, тому 14 грам. 13,5 грам. Це у нас 14,3. Пробуємо. 14,3. Дерево 4-річне, це невеличке дерево. От. Але на ньому вже є до 2 кг горіха, я не говорю, найбільше 5 кг є на тому дереві. Але набагато дрібніші вони, бо дерево перегружене. От, 7,5 грам, 7,46, я рахую, ладно, будемо точно считати, 7,46 на 14,3, на 14,3, але виход 52%, дивіться, який колір, ядра, думаю, що хороший, беремо 15-грамове. Повторюю, що ми не всі взяли дерева, які будемо розглядати для селекції. От. Поламав я бабочку. Ми взяли тут стільки 7, по-моєму, дерев.
7 дерев. Так, 8 грам. 8 на 15. 53% з листом. Я рахую. Далі вже нема що. Що буде? Я задоволений цим горішком. Ще раз показую плід його. 14-15 грам. Сухий горіх. Виход 52-53%. Я хочу, щоб ви доповнили, чого іменно оцих 7 форм ви взяли. Через латеральність їхну, от ми показуємо плоди, загруженість в такому році рівномірно. Ні, я в першу чергу я вибираю крону, щоб була гарна крона. Ну, я неправильно сказав, в першу чергу загруженість. А потім вже розглядаємо крону. Крона до загрудності обов'язково повинна додати крона. Не повинно бути усихання. Повинно бути рівномірно загружена, вся крона рівномірно загружена. І як мінімум грозді. Хіба що десь кінцеві грозді вони вистрілюють. Ну, як правило, з часом вони можуть іщезнути. Коли буде догружений цей горіх латеральний, цей іменно скороплодних форм хоче бути загруженим. От якщо чуть-чуть не догружений, він вистрілює вже грони на кінцівках. Тому я даю перевагу тим деревам, на яких плід, щоб горіхи розташовані рівномірно по всій кроні. Зараз розглянемо нескороплідний горіх. Під номером він 13-16, от це урожай 19-го года, от, 20-го року не залишили, я не проконтролював, а його продали, той горіх. От, є в мене клієнт, який забирає на кожен рік цей горіх нелущений. От, ця форма у нас не скороплідна, але на 6-й рік почала проявлятися латеральність, і от на 8-й рік вже таки гарно проявилася латеральність. От. Ну, дивимося на ці горішки. Вони десь середньої ваги 13 грам. 26,6. 13 грам. От. Лущимо його. Вигод я знаю з нього. Вигод 55%. Бабочка. Поспішив, розколов неправильно. Вийшла одна четвертинка буде. От, бабочка у нас є. Колір ядра чудовий. 7,5 грам. 7,6 грам. 7,6 на 13 грам. 58% вихід. Ну, 58, тому що у нього 55 було. Зараз 13,3. Може я тоді зважу в середній, 13 грам було. Зараз 13,3. На бабочка гарна, не? Колір гарний. Гарний горіх. Тонка шкіри. Ну, що я замітив на цьому, на цій формі. На нього не впливає пізній збор, на колір ядра не впливає. Отакий колір може бути при пізньому зборі, після дощів. Так, 7,6 на 13,3. 57%. Ну, 57-58% вихід ядра. Я тут рахував, що 55% в середньому, ну це дуже великий вихід. Гарне ядро. Так, одна із самих перспективних форм. По якості одна із самих перспективних форм. Хоча от ми передивились, тут є дві форми, є чудові. Якщо брати по скороплодності, що якщо це на 8-й рік проявляється, ми вже мали на 4-й рік,
маємо до 5 кг горіха з дерева, від 2 до 5 кг, оті всі форми, що ми відібрали. Це, я вважаю, що це дуже, дуже гарно.